Много денег-то не воротится, становою отец на мене. Сотня років спогадів лишилася за спиною цієї жінки. Вона народилася у 1915-му ще у царській Росії. На власні очі бачила об'єднання та розпад Радянського Союзу, Велику Вітчизняну війну, народження Незалежної України. Найтяжчі часи припали на молоді роки, коли почалася війна. Молода жінка з двома дітьми, одному з яких не було й року, лишилася без чоловіка. Як пішов хазяїн мене з дому, то було йому всього 6 місяців з половиною. Тоді працювала у колгоспі. Малечу доводилося лишати закритими в хаті. У полі ми покопали, орали, копали. Та все плугами орали землю, сіяли сівалками. Онука Світлана розказує, про діда свого знає лише з розповіді бабусі. Однак пишається тим, що він загинув як герой, захищаючи рідну землю. Працювала в тилу і ждала мужа. Мужа дуже сильно любила. Скільки я знаю, всю свою життя вона о ньому розказувала. Ну, к сожалению, він погиб в 44-му році. По бабушкиним розказам, замечательний був чоловік. Дуже жалко, що такого дідусі немає. Бабуся часто розповідала про тилові роки війни, згадує Світлана, та слухати її сил не було. Бабушка мені коли-то пыталась рассказать про голодовку, я своїми дітськими, скажем так, мозгами это осмыслить не могла, поэтому просила ее прекратить, потому что не понимала этого. 13 травня пані Анастасії виповнилося 100 років. Онука каже, сама мріє дожити до 100 років, бо то чудова ілюстрація сили нашого генофонду. Привітали з поважним ювілеєм солдатську вдову представники Союзу ветеранів Дніпропетровська та очільники міста. Не часто приходиться испытывать такі минути волнення, коли общаясь с человеком, который уже прожил век, показывает нам, нынешнему поколению, пример и мужества, и стойкости, и гражданского сознания. 1343 учасника бойових дій 41-45 років живе нині у Дніпропетровську. А от жінок, у яких війна відібрала чоловіків, і які пройшли тяжкий шлях та самотужки виховали дітей, лише 23. Майже усім їм вже за 95, зазначає голова Ради ветеранів міста. І бажає усім, як і пані Анастасії, відсвяткувати свій столітній ювілей. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.